Святкові ілюмінації, балерини, які танцюють, та непересічні містяни. У Хмельницькому підбили підсумки фотоконкурсу. Перемога у номінації «Різдвяна казка очима дитини» та приз міського голови дістався Анастасії Венгер. Вона студентка медичного вишу, фотографує у вільний час. На перемогу дівчина не сподівалася, тож почувши своє ім'я, дуже зраділа. Це було минулий рік, тоді Різдво було, місто майже було пустим, і це була така нічна прогулянка, і вирішила, що хотіли запам'ятати цей момент і зробила фото своєї сестри. Приз міського голови також дістався Анастасії Потурняк. Дівчина каже, знімала емоції, а не звичайні предмети, тому і перемогла. Тут щирі емоції, завжди діти – це емоції. Я завжди люблю і буду любити фотографувати дітей, тому що тільки в них є справжні емоції. Тут класно підібрані кольори, світиться ялинка, світяться ліхтарі. А от переможцем у номінації за найкраще фото, яке передає святковий настрій та новорічну красу міста, серед дорослих став Костянтин Жданов. Загалом свої творчі роботи подали понад 30 учасників. Цьогоріч на конкурс було подано 211 світлин, з яких 152 роботи дорослих учасників і 59 робіт юних фотографів. Конкурс організовує другий рік поспіль. Журі відзначає, світлини стають цікавішими та професійнішими. Ми хотіли, щоб і дорослі, і дитячі, і професійні митці, і аматори показали нам своє бачення міста, показали цю красу через свої фотосвітлини, через свій погляд, через свою емоцію, через своє бажання бути частинкою цього міста. І тому дуже гарний конкурс, якраз в період новорічно-різдвяних свят. Фотовиставку можна переглянути до 27 січня у Хмельницькому музеї студії фотомистецтва. Оксана Медведєва, Ігор Шиян. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.